В ефірі відкритого програма «Шах і мат». З вами Анна Гребенчук. Гість нашої програми Сергій Касьянов, голова ради директорів компанії KSG Agro. Вітаю вас, пане Сергій. Тож давайте з вами познайомимося детальніше. Сергій Касьянов – голова ради директорів компанії KSG Agro. Інвестор, багатодітний батько, народний депутат Верховної Ради України 4-го скликання. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації у 2005 році. Голова ради благодійного фонду «Майбутнє». Закінчив Дніпропетровський інженерно-будівельний інститут у 1992 році. У 1998 році отримав ступінь кандидата технічних наук. Хобі – теніс та волейбол. Життєве кредо – на негаразди дивлюся з оптимізмом. Пане Сергій, скажіть, будь ласка, якою вам зараз бачиться роль бізнесу у протистоянні власне російській агресії? Ну, сьогодні можливі дві позиції взагалі. Чи, що саме найважливіше, наша армія, яка воює на фронтах і для нашої перемоги. І інша позиція – це допомагати виробляти все те, що необхідно для людей, для армії, для всіх нас, сплачувати заробітну платню. І це інша позиція. Тому на сьогоднішній день завдання бізнесу – кожен на своєму місці – працювати і робити все, що він може можливе для майбутньої перемоги. Як війна взагалі наразі вплинула на трансформацію бізнес-стратегій? От економіка війни? Ну, дуже багато змінилося. І це завжди так, тому що війна змінює все. Вона змінює життя людей, вона змінює і, скажімо так, то, що діяльність підприємств. З самого початку це все-таки невизначеність. Ніхто не розумів, як, яким чином, де, що буде відбуватись. І ті плани, які були до цього, треба було коригувати. Перш за все, на перший план вийшли в нашій компанії та багатьох інших, це можливість працювати безперебойно. Працювати, вирішуючи багато питань щодо і людей, тому що багато людей, хто виїхав тоді з країни. Забезпечення всім необхідним, тому що звичайні ланцюжки перервалися і постачання. Це і канали збуту, тому що теж на сьогодні дуже багато в цьому змінилось. І саме над цими питаннями наша компанія працювала, визначивши як пріоритети саме ці напрямки. Наразі от саме продовольча безпека кожної громади – це в пріоритеті і це важливо. Скажіть, будь ласка, от компанія KSG, який внесок зробила в цілому продовольчу безпеку країни і цілого регіону? KSG Agro саме є продовольчою компанією, яка на сьогоднішній день виробляє продукти споживання. Перш за все, це свинина. І так вийшло, що за цей час наша доля виробництва значно збільшилась. Десь на 20% від того, що ми мали до війни. Ми на 20 тисячах гектар землі виробляємо зернову групу, з якою ми виробляємо корми для споживання для наших тварин. Ми маємо власну повністю цикл генетичний. Тобто всіх тварин для виробництва ми виробляємо в себе на фермах. І повністю контролюючи процес технологічного росту, ми фактично цю продукцію відгружаємо на м'ясокомбінат, який теж є у нас в нашій вертикальній інтеграції.
І після цього ми нашу продукцію відвантажуємо вже до мереж супермаркетів, чи напряму в ті організації, які споживають нашу продукцію. Доля нашої продукції саме в свинині, нашого регіону, а до нашого регіону сьогодні і приєдналося це місто Запоріжжя, яке поруч з нами. Це і часть підприємств Харківщини, тому що коли, скажімо, вони були під окупацією, то ті підприємства, які там знаходилися, вони були, скажімо, не було в них можливості працювати, вони перестали працювати. Там дуже є крупний комбінат, такий Слобожанський, який на сьогоднішній день, на жаль, не працює. І доля споживання нашої продукції десь близько 80% сьогодні. Тому наше підприємство являється одним із критично важливих продовольчих, саме продовольчої інфраструктури нашого регіону. Тобто фактично при будь-яких сценаріях кожна громада себе, так мовити, нагодує. Бо Дніпропетровщина – це все ж аграрний регіон, багато аграрний. Дніпропетровщина – це 2 мільйони гектарів родючої землі. Це підприємства, які виробляють різні види продукції. Це і хліб, яким на сьогоднішній день, це і мука, це зернові групи різні, це м'ясо, яке виробляє КСЖ Агро. І багато-багато-багато. Це макаронна промисловість, це і овочі, і фрукти. Тому Дніпропетровщина є самодостатнім регіоном, і не тільки, скажімо, тим регіоном, який сам себе прогодує, а може допомогти і іншим регіонам нашої країни. Зараз є така дуже популярна фраза – соціально відповідальний бізнес. І насправді великий дуже сенс вкладається в цю фразу, адже, мені здається, майже весь бізнес – малий, середній, великий – вкладається або в тилову допомогу, або в фронтову. Тобто зараз всі об'єдналися. Що ви вкладаєте у це поняття саме під час війни зараз? Соціально відповідальний бізнес. Ну, перш за все, той бізнес, у якого є можливість не скорочувати робочі місця, якщо на сьогоднішній день є можливість працювати, а може навіть і збільшити десь, перш за все, це ці робочі місця, які треба підтримати. Це заробітна платня людям, яка платиться вчасно, і взаємодія з територіальними громадами на місцях, які на сьогоднішній день, де бізнес знаходиться. Саме в цих напрямках ми працюємо. З самого початку війни ми не скоротили, ми навіть збільшили кількість робочих місць. І на сьогоднішній день багато людей від'їхало, але багато приїхало переселенців, які на сьогоднішній день в нашу область. І можна сказати, що на сьогодні у нас немає проблем, а є, скажімо так, навіть черга на ті робочі місця, які на сьогоднішній день є в підприємстві. І вони заповнені на 100%. Інше – це взаємодія там, де ми займаємося рослинством, це взаємодія з людьми, які дають в оренду паї, це виплати по паям. Дуже тяжкий рік цей. І та ситуація, що наші порти були закриті і відкрились тільки зараз, скажімо, на якусь частину, не повністю, вона створює ситуацію, коли ціни, вони на кінцеву продукцію, вони значно менше, ніж минулого року. Минулий рік був для аграріїв дуже добрим, урожайним. Достатньо було в нашому регіоні вологи. Наш регіон завжди потерпає трохи від засухи. Але цей рік був не таким сприятливим. І ціни на продукцію стали менше значно. Починали ми з два рази, стали менше, ніж минулого року. А ціни добрива, палива та інші стали в 2-2,5 рази вищі. Ті, що аграрії клали, вкладали саме в цю землю. І це створює дуже-дуже складну ситуацію для аграріїв, коли вони будуть вимушені фактично зменшити кількість добрив, зменшити, використати інші технології, більш економічні технології, тому що вони не будуть мати можливості обігових коштів для того, щоб вкладати. Дуже різко подорожали і обігові ставки. Ви знаєте, що Національний банк десь півтора місяця тому збільшив облікову ставку для фінансування з 16% до 25%.
І якщо ставка Національного банку 25, то банки повинні кредитувати по 30, по 28 мінімум. І це дуже велика облікова ставка і для виробництва. Для виробництва. І багато, скажімо, із виробників сьогодні знаходяться в досить складній ситуації економічній. Власне, чи мала б держава, можливо, якусь програму запровадити дотації? Саме знаєте, програми в нас були, перш за все, це і програма компенсації кредитних ставок. Це і інші програми щодо тваринництва. Але ми всі розуміємо зараз ситуацію, яка відбувається. Ми розуміємо, що всі кошти потрібні, і потрібна концентрація коштів саме на допомоги для фінансування саме військових дій. Але, можливо, уряд повинен визначати пріоритети, і саме для цих пріоритетів давати можливість банкам, щоб все-таки ті ставки кредитування, які на ці пріоритети для таких підприємств, які працюють, які, скажімо, виробляють саме ту продукцію, яка сьогоднішній день необхідна, підтримувати ці підприємства за счет якихось цільових саме програм, ну, перш за все, компенсації кредитних відсотків. Власне, кілька слів хотів запитати про кадрову політику, соціальні програми компанії. Як я сказав, що кадрова політика була саме направлена на те, щоб зберегти ядро, і ми його зберегли. Ми не зменшували, а збільшували заробітну платню. Ми додали нові, скажімо так, от, програми допомоги сім'ї з дітьми. Це харчування додаткове, яке ми організовували саме, скажімо так, на робочих місцях. І практично ми сьогодні по всім напрямкам, які ми собі ставили, в виробітку продукції, в біобезпеці, ми виконуємо ті програми, які були. Да. Інвестування сьогодні фактично, так сказати, не відбувається. Ми доробили те, що ми мали доробити, то, що було не закінчено. І будемо всі разом чекати кращих часів, чекати тоді, коли вже буде наша перемога, коли ми зможемо вже більш легко сконцентрувати саме на економічному фронті. Але і сьогодні, неможливо, скажімо, працювати, і імпорт нас не нагодує. Ми всі і сьогодні наше підприємство працює в режимі повишеної напруги. І, власне, тримається, бо підвищення заробітної платні під час війни – це доволі зараз нечасте явище. І це, я б сказала, це от маркер того, що ми тримаємося поки все. Готові боротися, боремося вже за нас. Скажіть, будь ласка, от, власне, KSG Agro – це містоутворююче підприємство. І то ви заговорили за переселенців, так, за мешканців. Як ви взаємодієте з місцевою владою, аби вирішувати їхні соціальні проблеми? Ну, ми знаходимося в постійному контакті, і всі питання, які є нагальними в громаді, ми приймаємо в співучість в будь-яких заходах і до війни. На сьогоднішній день то, що ми кажемо, скажімо, ми ж зав'язані між собою дуже сильно, і, скажімо, водопостачання. Свого часу ми передали наші об'єкти, які знаходились у громаді, їм на баланс. Зараз, на сьогоднішній день, ми розуміємо, що може відбуватися ситуація, коли ворог буде робити все, щоб позбавити нас енергетики, позбавити нас водопостачання. Тому на сьогодні ми прийняли рішення і придбали досить високої напруги, досить високомощності електрогенератори. І ці генератори ми встановлюємо і на місцях тих, які постачають наших централізованих для постачання води людям і для постачання води на підприємства. Ми працюємо, ми живемо, громада місцева – це багато наших працівників.
І ми робимо все для того, щоб всі проблеми, які сьогодні є, вирішувати разом. Пане Сергію, нам відомо, що у структурі холдингу є термальне джерело «Арабатські терми». Вони наразі в окупації. Що вам про них відомо? Ну, це не тільки джерело, там є і пару тисяч гектарів землі, яку свого часу ми обробляли. І дійсно, скажімо, це стрілково, це арабатська стрілка. І ми фактично, скажімо так, підтримали і розвиток термального джерела для того, щоб люди мали можливість оздоровлюватись дуже приємних, нормальних умовах нашої Азовського моря. І на сьогоднішній день це знаходиться в окупації, і воно практично не працює. Не працює не то, що не практично, закритий він, але ми маємо таку надію, що зараз, кстати, пішло просування, і саме з цього напрямку, з боку на наших кордонів Дніпропетровської області, ми вчора мали гарну інформацію, це там Високопілля, Золота Балка, можливо, Дучани. І дуже сподіваємось, що все-таки той рух, який на сьогоднішній день взяла наші Збройні Сили, і то, що вони, ті плани, які вони на сьогоднішній день мають, ті плани, які озвучені керівництвом, вони будуть здійснені, і вся наша територія буде звільнена, в тому числі і ця. Обов'язково захисники відвоюють нашу територію, ми все повернемо і збудуємо квітучу, сильну наддержаву. Власне, також хотілося сьогодні з вами поговорити про благодійну діяльність. Відомо, що ваш фонд «Майбутнє» багато років працює в регіоні. Що і як змінилося в його діяльності з початком повномасштабних воєнних дій? Перш за все, діяльність цього фонду була спрямована на співпрацю з громадами на тих місцях, де ми не знаходимося, щоб ці соціальні програми, різні програми, культурні програми здійснювати саме за її допомогою. З початком війни це змінилося, і напрямки, і завдання. Ми багато працюємо спільно з академіком Лоскотом Олександром Євгеновичем, нашим видатним травматологом. І перші поставки саме продукції цього напрямку для здійснення тих операцій складних, які робляться нашими талановитими хірургами і в місті Дніпрі, і в місті Кривому Розі, і в місті Миколаєві. Значить, ми забезпечили кілька поставок саме це і протезні матеріали, це ліки для операції, різна продукція. Збиралася асоціація німецьких травматологів. Олександр Вірович є віце-президентом також міжнародної асоціації з Германії. Тобто його дуже добре знають, і коли почалася війна, то так саме, скажімо так, от допомога від тих людей, які особисто його знали, вони авторитет спрацював. Це кілька медичних університетів, це медичні клініки, які разом збирали ту продукцію, яка була дуже необхідна. Працювали і працюємо ми, допомагаючи людям, які призиваються саме, скажімо, з наших ОТГ, з наших підприємств, щоб забезпечити їх, знаєте, там першим необхідним, це бронежилети, це інші речі, які, скажімо, так само необхідні в цьому напрямку. І практично цей напрямок діяльності, він є постійним, і він є, продовжується саме на сьогоднішній день. І цю діяльність ми плануємо продовжити і в майбутньому. Розкажіть, будь ласка, детальніше, власне, про програми допомоги, як фронту, так і тилу. Вже багато проговорили, Якщо брати тил, то дуже цікава програма в нас спрацювала з Криворозькою військовою адміністрацією. З цих ініціатив буквально ще на початку, в березні, було їм запропоновано прийняти участь нашому підприємству в програмі виробництва свинини тушонки, яку вони виробляли саме на закладах дитячих своїх комбінатів та шкіл в самих простих умовах. Це робили все люди, а ми фактично відвантажили туди точно 40 тонн продукції свинини безкоштовно. І було вироблено тисячі банок продукції, яка б споживалася і органами територіальної оборони,
і військовими. Багато програм, ми постійно приймаємо участь в програмі в нашому обласному центрі, взаємодіємо з нашою військовою адміністрацією, з обласною радою, те, що необхідно їм, тому що, ну, знаєте, життя рухається, не завжди можливо тендер провести та щось зробити, а люди приїхали кормити необхідне. Саме в цій ситуації, да, саме в цій ситуації ми приходимо на допомогу і відвантажимо цю продукцію, скажімо так, безкоштовно. І Кажіагра за цей період відвантажила більше як на 10 мільйонів гривень безкоштовної продукції. Це безкоштовно. Безкоштовно на допомогу, скажімо так, от військовим адміністраціям, госпіталям, нашим, так сказати, частинам, то, що йде по запитам військових адміністрацій. Пане Сергію, ви багато співпрацюєте з закордонними партнерами, от, зокрема, ви розповідали про Німеччину. Яке є сьогодні бачення ситуації в Україні? Ви знаєте, сьогодні гордо бути українцем в світі. Сьогодні всеукраїнське – це тренд. І люди за кордоном дуже на сьогоднішній день розуміють ту ціну, яку платить Україна. Це ціну життів наших хлопців і дівчат, які на сьогоднішній день воюють. Це тих мирних мешканців, які на сьогоднішній день від тих обстрілів потерпають, які ворог веде. І тому на сьогодні, ну, дуже багато хто скаже, а от там хтось від України, там вже там хтось не хоче, там зима, холодно. Так, да, буде складно, буде складно всім, але всі розуміють, і європейці, справжні європейці розуміють, що складніше всі українцям, які знаходяться тут на передовій, які боронять кордони. Да. І я думаю, що та допомога, яку на сьогоднішній день ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки, від європейців, від інших країн, які стали поруч, 50 країн, які стали поруч з Україною, то це буде дійсно надійна допомога наших друзів, які чітко визнають роль України, які чітко визнають ту ціну, яку платить народ України, от, і дуже поважається. І сили України, і сили України. Ми довели, да, всьому світу, да, на що, да, ми спроможні. Да, да, да. Пане Сергію, наостанок все ж хотілося б з вами поговорити про прогнози, перспективи, так би мовити, глобалізуємо нашу з вами розмову. Наразі от ми вважаємо, і світ також це розуміє, коли так побачили, що зерно не відправляється так, як треба, і постало питання взагалі от кризи продовольчої, то чи вдасться нам лишити статус аграрної наддержави? Да, Росія робить все для того, щоб, скажімо, цей статус максимально принизити. І то, що на сьогоднішній день та можливість експорту, яка була надана, це дуже маленька, скажімо, частина того, що нам необхідно, але дякуємо за це. Дякуємо не Росії, а дякуємо генеральному секретарю Гутерешу і тому тиску, який був всім світом направлений саме на підтримку України. Ну і велику роль тут була і президента Туреччини, який дуже багато, скажімо, працював для цього. Але на сьогоднішній день це значні обсяги, але це обсяги тільки, ну, 10-15% від того, що має бути. Від того, що має бути. І цього недостатньо. Це явно недостатньо, і ми можемо, з підтвердженням цього є 10-20-30-кілометрові черги, які стоять на кордоні України з продукцією, які прямують і до Європейського Союзу, і які прямують із Європейського Союзу. Це дуже-дуже великі черги. І це зрозуміло, що сухопутний, скажімо так, от долом неможливо поставити те, що до цього йшло великими 50-тисячними
судами. Це є великою проблемою. Великою проблемою, як я сказав, є, скажімо, та економіка, яка на сьогоднішній день відбувається, тому що ніхто не буде вкладати долар там чи гривню і отримати 50 копійок. Да? Це економіка повинна бути позитивною, тому що ну, в бізнесі і всюди, ну, це закони бізнесу, вони не можуть. Тому треба дуже уважно подивитися. Сьогодні наші західні сусіди, вони готові допомагати Україні, щоб Україна зберегла, перш за все, своє аграрне виробництво, щоб вона зберегла можливість і якість тої землі, якою у нас є. І я думаю, що якщо будуть правильно поставлені питання, саме ті програми підтримки, які дадуть можливість, скажімо, виробляти продукцію з додатковою вартістю і прибутково, я думаю, що це теж буде підтримано. І нашому уряду, і Міністерству аграрного, і прем'єру. Ну, аграрна галузь – це одна із єдиних галузів, яка на сьогоднішній день працює, має можливість працювати. І багато на сьогоднішній день робиться для того, щоб все-таки через ті кордони, західні кордони, наша продукція все-таки пішла не тільки через портові. І я думаю, що наша інтеграція в Європейський Союз, а вона буде відбуватись, вона сьогодні вже відбувається, тому що Європа безпрецедентно приймає сьогодні не тільки наших людей, які сьогодні там прибувають і мешкають, а і нашу продукцію. Сьогодні всі мита, відмінені. Не сплачується податок на додану вартість при розмитненні. Це дуже-дуже-дуже великі шаги на зустріч України. І ці шаги мають бути підтримані. І загади урядів з обох боків. Саме і можливості введення додаткових пунктів перетину кордону. Саме і в створенні умов для того, щоб могла продукція перевантажуватись в тих місцях, де там наша колія виходить на європейську. Тобто ми потрібно, щоб все-таки та часть уряду, яка повинна пеклуватись про тил, вона теж, так сказати, працювала. Тому що, да, в напрямку допомоги в цьому дуже гарна робота, ми всі це розуміємо. В напрямку внутрішньої економіки не треба забувати про ті підприємства і ті можливості створення для тих підприємств, які працюють. Вони повинні працювати. Вони повинні виробляти додану вартість, і ми повинні всі продукти споживання плюс на експорт виробляти в Україні. Ми маємо для цього всі можливості. Ну і, власне, наостанок теж дуже важливе питання, яке було пов'язано з кожним питанням, яке я сьогодні вам задавала. Власне, чи загрожує, на ваш погляд, Україні і світові продовольча криза? Ми всі побачили, наскільки світ чутливий до тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні. Який підйом цін на продовольчі товари був останнім часом. У виробництві значної кількості продукції Україна займала досить, ну, якщо виробництво рослинної олії, ми були номер один в світі експортер. Та країна, яка експортує. По зерновим ми теж займаємо значні відсотки. І дуже багато країн залежало від нашої продукції, тому що на сьогоднішній день це вони були основними в їхніх імпортних поставок. Я думаю, що всі відчули, і все буде робитися для того, щоб в майбутньому наслідки такої кризи були мінімальними. Але сьогодні ми вже маємо, ця криза вже є. Вона не, скажімо, не тільки в майбутньому, вона вже є, вона присутня, і комусь не вистачить. І ми правильно кажемо про країни Африки, яких, скажімо, ну, не розвинені країни, які відчують в першу чергу це на собі. Тому треба робити все, і світ буде робити допомагати Україні, і Європейський Союз, для того, щоб виробництво в Україні, аграрне виробництво, підтримувалося на нормальному рівні. Дякую вам. Обов'язково ми здолаємо ворога, все відновимо нашу країну. І, як вже казала, справді розквітнемо, адже світ світло переможе темряву,
а добро переможе зло. Я дякую вам за сьогоднішню участь у нашій програмі. В наших гостях сьогодні був Сергій Касьянов, голова ради директорів компанії KSG Agro. Говорили, власне, про аграрну сферу. Це була програма «Шах і мат» на відкритому. З вами Анна Гребенчук. Гарного вам вечора. Дякую за увагу.